вибрати. Добре, ну тут емоційні пости є на Фейсбуці, на них звертають люди увагу. Так. Постійно. Якась безвихідь чи туга, що все відбувається саме так. От я читаю, що ваш, що чоловіка, такі от. Ну як так може бути? Ну це зараз своїми словами переказую. Філософськи. Ну як так може бути? Ну ви що сліпі люди добрі? Ну куди ви пхнетеся? За ким ви йдете? Що стало підставою? Ну, нормальний так само якась певна небезпека, в якої ми всі. Я взагалі така трошки, знаєте, артисти, люди творчі, вони, мабуть, мають якусь таку історію, відчуття метафізичних зіткнень, так? І от для мене 19-й рік такий час турбулентної пам'яті сторічної 19-го року. От я, наприклад, побоююся тих помилок, які були в той час зроблені сьогодні. Адже ж, розумієте, от, власне, от ці 19-му році ці вибори, вони, звичайно, тяжіють над тим, що ми всі побоїмося, який вибір обере наша більшість ну, як кажуть політики, громадян. Український народ мудрий, працьовитий, і він завжди голосує за своє майбутнє. От за своє майбутнє я й боюся, от, власне. Чому? Ну, знаєте, тому що експериментувати на цих виборах, от мені здається, що це дуже небезпечно для майбутнього. Мається на увазі не враховувати ту ситуацію, в якій країна перебуває на сьогодні. І перш за все, це, звичайно, це та ситуація на Сході, і ніхто війну, я буду називати, не відміняв, так, і якби враховуючи це те, що не хочеться розвороту України в іншу сторону, за який поклало вже дуже багато людей життя і кладуть, і за іншу країну поклали перш це на Майдані наших героїв, і далі кладуть кожен раз за те, щоб Україна відбулася як незалежна держава зі своїм шляхом. От, власне, не хочеться це все одного разу злити. Тобто... Ну, може, це просто якийсь фаталізм і перебільшені, не знаю, якесь перебільшення просто елементарне. Перебільшення чого? Ну, що відбудеться злив. Ну, може, знаєте. Може, не варто так емоційно ставитися до президентських виборів. Парламентські може, ще так... є. От парламентські. Ну, ще парламентські є, та. Які, мабуть, ще найбільше... І за Конституцію парламент визначає уряд. Так. І коаліцію. Так. І керує країною уряд. Так. А президент відповідає за безпеку і зовнішні зв'язки. За безпеку і зовнішні зв'язки. От, власне, безпека і зовнішні зв'язки, мені здається, що тут зараз про це треба і нашому виборцю про це розуміти, що газ, комунальні і всі решта речі ми будемо вибирати восени. А зараз ми обираємо, чому у нас перемога попереду і справедливе завершення цієї війни на користь України, так як вона є потерпаючою стороною. Не ми ж там захопили, скажімо, сусідню Воронежську область. А нашу нам Воронезька область? Ну, ми про Кубань могли поговорити. От, власне. Ну, повернути Слобожанщину, Кубань. І, це... знаєте, мені подобається фраза Голди Меїр. Я нещодавно теж мовила про Ізраїль, так говоримо, що ми хочемо жити, наші вороги хочуть, щоб ми померли. Для компромісу у нас, погодьтеся, немає багато. От ми дізнаємося, що думає